Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що їдять птахи взимку» і водночас згадати про їхні особливості. Тож будьте уважні, починаємо! Горобець – це маленький жвавий птах із коричнево-сірим пір'ям. Він живе поруч із людьми, не відлітає у вирій і взимку часто прилітає до годівничок. Горобці дуже спритні та дружні, тримаються зграями. А у мене тепер до вас запитання. Як ви вважаєте, що їдять горобці взимку? А ну-ка, будьте уважні, подумайте. Так, а тепер я даю вірну відповідь. Горобці їдять взимку зерно. Це може бути пшениця чи овес, пшоно, насіння соняшника, крихти хліба, насіння гарбуза, тільки в невеликій кількості, жолудь, бажано подрібнений, і сухі ягоди горобини чи калинець, що буває рідко. Молодці! Тож, рухаємося далі. Голуб. Голуб – це середній за розміром птах із щільним тілом і короткою шиєю. Він живе поруч із людьми, не відлітає взимку та часто шукає їжу на землі або біля годівничок. Голуби спокійні, добре запам'ятовують місця, де їх підготовують. У мене знову запитання. Як ви думаєте, що їдять голуби взимку? Будьте уважні. А тепер вірна відповідь. Голуби взимку їдять зерно, пшениця чи овес, пшоно, насіння соняшника, насіння гарбуза, крихти хліба, сухі, без цвілі обов'язково, подрібнені жолуді. Ви молодці! І тепер ви знаєте, чим саме потрібно годувати голубів. Це пташка дятел. Це лісовий птах із міцним дзьобом. Він живе на деревах і взимку не відлітає. Дятел стукає дзьобом по корі, шукаючи комах, а також прилітає до годівничок. Запитання. Як ви думаєте, що їсть дятел взимку? Всі подумали? А тепер вірні варіанти. Дятел взимку їсть насіння соняшника, горіхи, бажано подрібнені, жолуді, шишки, там відостає насіння, і сало, не солоне. Ну, молодці! Я вважаю, що наші відповіді з вами співпали. Діти, подивіться, яка важна пташка. Це снігур. Це красивий зимовий птах із яскраво червоною грудкою. Він живе в парках і лісах, не відлітає взимку та часто тривається з граями. Снігур спокійний і добре помітний на снігу. А тепер знову запитання. Як ви думаєте, що їсть снігур узимку? Дуже цікаво, чи співпадуть наші відповіді ваші і мої. Тож почнемо. Снігур узимку їсть
ягоди, горобини і калини. Насіння соняшника, зерно, пшоно і насіння рослин. Молодці! Ми з вами справились. Це всім знайомі птахи-ворони. Це великі, розумні птахи з чорним або сіро-чорним пір'ям. Вони живуть поруч із людьми, добре пристосовуються до зими та шукають їжу на землі, біля будинків і на смітниках. Ворони всеїдні та дуже кмітливі. Запитання. Як ви думаєте, що їдять ворони взимку із запропонованих вам варіантів? А тепер увага, вірна відповідь. Ворони взимку їдять насіння, зерно, насіння соняшника, крихти хліба, ягоди, жолуді. Ось такі вони всеїдні. Дякую вам. Рухаємося далі. І всі ми побачили нам знайому пташку синичка. Дуже жвавий маленький птах. Із жовтим черевцем і чорною голівкою. Синичка не боїться холоду. Взимку часто прилітає до годівничок і дуже швидко знаходить їжу. Синички рухливі та допитливі. Увага, запитання. Як ви думаєте, що їсть синичка взимку? А тепер правильні відповіді. Синички взимку їдять сало, обов'язково не солоне, насіння соняшника, горіхи подрібнені, зерно і насіння гарбуза. Ну, ви молодці, ви справились з завданням. Дорогі мої дітки, взимку пташкам дуже важко знайти їжу. Вони чекають нашої допомоги. Не забувайте підгодовувати птахів, насипати зернятка, насіння, повісити годівничку. Коли ми дбаємо про пташок, ми вчимося бути добрими, уважними та чуйними. Нехай у вашому серці завжди живе тепло і бажання допомагати тим, хто цього потребує.